Так, починаємо. Сьогодні ми нарешті розглянемо новий сучасний потужний алгоритм шифрування, якому всього лише 17 років, насправді трохи більше. Так, це поточний стандарт шифрування Сполучених Штатів Америки, і це алгоритм, який задав цілий тренд розвитку алгоритмів блокового шифрування. Історія. Ну, знов таки, алгоритм DES ламали усі ті 30 років, які він був чинним. 30-20, вибачте, так? І в 92-му році вже стало зрозуміло, що його потрібно міняти, але NIST під час планового переглядання стандартів ще його подовжило. А в 97-му році відмінили DES як стандарт загального користування і зробили інновацію. NIST оголосило відкритий конкурс, на якому будь-хто міг подати алгоритм шифрування, і переможець цього конкурсу був би стандартизований як новий національний стандарт. А конкурс йшов 3 роки, з 97-го по 2000-й. Було подано 15 кандидатів, у фінал вийшло 5. Це алгоритми, які заслуговують, щоб їх згадати. Це алгоритми Serpent, Fish. Я це слово читаю як Ріендаль, а ну, як Бюшнер писав, якщо ви не голландець, то немає ніякої різниці, як ви це читаєте. Так? RC6 та Марс. Всі ці 5 алгоритмів і наразі вважаються криптографічно стійкими. Тобто, ну, жодної якоїсь практичної атаки на них не існує. Вони різні за будовою, вони різні за структурою, вони різні за ідеологією. Ось. Ну, і NIST вибрав переможця, виходячи із красоти опису. Красоти і простоти. Краси, так. Переможця став алгоритм Ріендаль, який був оголошений як новий національний стандарт шифрування AES, опублікований FIPS-197. FIPS – це аналог наших гостів, так, це стандарт. Там є ще SP, Special Paper, специфікація. Ось. Введений в дію в 2001 році. Так, значить, що треба знати? Ну, власне, вся ця лекція – це буде опис алгоритму AES, і чому, і як, і що зробили автори. Автори – це знов два прихідця. Вінсент Трюмен. Йон Демен, ось, пишеться зовсім не так, як читається, ці голландці. Ось, Ріендаль є алгоритмом, ну, з історії, в нього було щонайменше два попередника. Ось, і в нього закладено багато ідей, які ми будемо зараз розглядати. Ну, але спочатку, мабуть, про окантовку, так? Про характеристики алгоритму. Так, перше, що треба. Якщо вам будуть казати, що AES – це Ріендаль, це не так. Ріендаль – шифр суттєво, ну, скажімо, із більшою кількістю налаштувань. Ну, зокрема, в оригінальному алгоритмі Ріендаль ну, блок може мати змінну довжину. В AES блок даних фіксовано, там блок 128 бітів. Так, ну.
Орієндар може бути ще .192 та .256 бітів. Ну, власне, я наразі зосереджуюсь на AES. Ось, то у нас буде блок завжди 128 бітів. Довжина ключа 128, 192 або 256 бітів. Відповідно до довжини ключа, AES має різну кількість раундів. Тобто у нас може бути 10, 12 або 14 раундів. Ну і тому насправді у вас специфікація описує не один шифр, а три різних шифри, ну, які часто позначаються як відповідно AES128, AES192 та AES256. От якщо ми кажемо AES128, то це повністю визначений алгоритм з усіма параметрами, так? І це не той алгоритм, що AES192. Ну, щонайменше там на 2 раунди більше. Ось, і ключ іншої довжини. Так. Далі. AES є байт-орієнтованим шифром. Тобто всі операції, які виконуються під час шифрування, це операції над байтами, не над бітами, як це було до того. А при цьому байти дуже часто розглядаються як елементи скінченного поля. Тобто елемент поля 2,8, який породжено поліномом так, x4 плюс x3 плюс x+1. Так, щоб я не помилився. Так, я не помилився. В бітовому записі це буде рядок. Один-один біт. Це магічна константа, яка виникає, коли ви будете дивитись реалізацію AES. Десь там. Так. Четверта властивість. Це була вимога NIST. Ну, як вимога до кандидатів на конкурс. Алгоритми, які пропонуються, повинні мати ефективну реалізацію як на обчислювальних пристроях із багатьма ресурсами, так і в апаратних реалізаціях на пристроях із малими ресурсами. Ось, тобто тут у нас AES заточено спеціально під різні архітектури. Він має дуже ефективну реалізацію на десктопних машинах, там на 32-бітних архітектурах. І його елементи підібрані так, щоб можна було їх ефективно реалізувати і на смарт-картках, там де 8-бітна архітектура і дуже мало пам'яті. Ось. Наразі ж вже випускають процесори, що мають так звані AES-процесори, так? Тобто, де один раунд AES виконується однією інструкцією цього процесора. Ось, спеціально для апаратного пришвидшення AES. Ну, можуть собі дозволити. Так, тепер, власне, що відбувається під час шифрування. Новація від авторів AES. AES побудована на структурі ESP-мережі.
Але цю СП-мережу автори зобразили дивним чином, ну, який наразі став дуже популярним. Вони задали, я ж кажу, вони задали трек. Значить, дивіться, у нас вхідний блок 128 бітів, це 16 байтів, якщо я не помиляюся. Так, знов таки, у нас байт є основною одиницею. Значить, вектор вхідний, x0, x1, x15. Він записується у вигляді матриці 4×4. І всі раундові ключі, які також мають довжину 128 бітів, записуються як матриця 4×4. Заповнюється ця матриця по стовпчиках зверху вниз. Тобто тут x0, x1, x2, x3, x4, x5, x6, x7, x8, x9, x10, x11, x12, x13, x14, x15. Ось, але в матриці у нас ця лінійна нумерація, вона незручна. Ну, то ми часто будемо писати x і y, так? Це елемент вектору з номером i плюс 4 помножити на i. Тобто, скажімо, x1, i дорівнює 1, j дорівнює 0, це буде x1, 0. Так? Там x13, це x1, 4. Да? Тобто, ну, нумерація знов таки по стовпчиках зверху вниз. Так, один раунд АЕС складається з 4 операцій. Так, я собі буду вже дошку готувати. Схема шифрування. Я буду малювати цю схему шифрування так, як зручно мені з позиції криптоаналітика. Ось. В оригінальній специфікації воно трошки інакше. Отже, ми додаємо раундовий ключ. Ми виконуємо нелінійну заміну байтів. Потім ми виконуємо перестановку байтів у стані. Потім ми виконуємо перемішування байтів, лінійне перемішування всередині одного стовпчику. Ось так виглядає один раунд. Якщо на нього дивитися як на СП-мережу, то є додавання із ключа, є S-блоки, нелінійні заміни байтів, і є лінійне перемішування, яке складається з двох частин. Зараз ми всі ці операції розпишемо окремо. Назви, вони вже стали традиційними термінами. Тобто, subbytes, shift-row, space-columns, це всі розуміють, про що йде мова. І ось так ми виконуємо перший R-1 раунд. Останній раунд відрізняється. В останньому раунді нема функції mixColumns. Тобто останній раунд буде виглядати так. Потім йде subbytes. Потім йде shift rows. А потім йде ще додаткове забілювання із додатковим раундовим ключем. Тобто, якщо у вас R раундів, то вам потрібно R плюс 1 раундовий ключ. Від нульового до R-того. Так, це загальна схема.
Знов таки, навіщо це забілювання? Ми ще коли вводили формат СП-мережі, ми це розглядали. Так, якщо цього ключа нема, то шифтеру свідомо, сабвет свідомо, можна просто відкотитись до цього місця. І в цьому останньому раунді немає жодного сенсу. Так? Ось. А тепер послідовно розписуємо всі ці операції, що тут є. Так, що я забув? Я вже був військово, повинен бути щось забути. Поки нічого. Це дивно. Значить, додавання ключа виконується просто банальним ксором. Блоку стану і блоку ключа. Знов таки, ксор як обітова операція. Його можна виконувати над окремими байтами, можна одразу над всіма станами, що там дозволяє апаратура. Ось. Знову, перевага цієї операції, зворотня до неї операція виглядає так само. Ви ще раз додаєте цей раундовий ключ, і він зникає. Ням. Тут все просто. Саббайт. Кожен байт стану замінюється згідно певної таблиці заміни. Яку ми будемо позначати як S. Ця таблиця, ну, знов таки, це одне з ключових положень шифру AES. Вона формується через операцію обертання елементів, так? Взяття зворотного елемента у скінченному полі. Тобто, о, ну, якщо Y — це S від X, де X — елемент скінченного поля, то обчислення йде в такий спосіб. О, елемент Z — це буде X мінус перший. Згідно операції цього скінченного поля, якщо x не дорівнює нулю, і 0, якщо x дорівнює нулю. Ну, в нуля нема зворотнього елементу, тому залишаємо його на місці. Ось, y обчислюється як az плюс b, де a — це спеціально підібрана матриця, вона відома. B — це спеціально підібраний вектор. Він також відомий. Ну, з одного боку, мабуть, треба їх навести, з іншого боку, не відкрити конспекти подивитись, чи відкрити специфікацію подивитись. Бо я не дуже хочу малювати матрицю 8 на 8. Ось. З нуликів та одиничок. Вона там дуже проста. Там 3 діагоналі нулів і 5 діагоналів одиничок. Все. Ось. Значить, ці A і B, значить, це матриці 8 на 8, а це, ну, вектор, так? Значить, матриця і B підібрані таким чином, щоб уникнути нерухомих точок і циклів довжини 2 у нашому S-блоці. То A і B підібрані нерухома точка — це ситуація, коли ви застосовуєте вашу підстановку, елемент не змінюється, так? Ну а цикл довжини 2, коли ви двічі застосовуєте вашу підстановку. А у вас нічого не змінюється. Ось. Не те, щоб були якісь атаки, які використовують такі властивості. Ну, там в класі алгебраїчних атак щось таке є, але для AES його не сформулювали. Просто розробники перестраховуються. Так, от, нема таких властивостей і все. Можна забути про певні класи атак. Так, значить, коли мова йде про програмну реалізацію, звісно, ніхто так не робить.
ця табличка обрахована, вона наведена в стандарті, просто берете і користуєтесь як масивом байтів. Так. Взяли X, повернули з таблиці значення Y, все. А коли мова йде про апаратну реалізацію на малопотужних пристроях, то там, так, там обчислення оберненого елементу в скінченому полі, є низка статей, як це ефективно реалізувати на різних малопотужних архітектурах, ось, з мінімальною кількістю операцій, все таке. Ну, там цікаво, але наразі це не наша тематика. Ось. Чи все вам зрозуміло у операції SubBytes? Тобто це таблична заміна, але сама ця таблиця, вона підібрана аналітично. Цей S-блок має дуже гарні криптографічні властивості. В нього алгебраїчний степінь 7, більше не може бути для збалансованих функцій, так? В нього мінімальна можлива диференціальна ймовірність, в нього максимально можлива нелінійність для елементів такого класу. Ну і ми минулого року прикидували, якщо шукати цей блок випадковим чином, ну, тобто генерувати блок, перевіряти, чи задовольняє він оцим критеріям, то ймовірність, що ви знайдете саме ось такий блок із такими криптографічними параметрами, ну, 2 в мінус 2000. Тобто, такі S-блоки на дорозі не валяються. І це був один з поінтів розробників алгоритму. Вони спеціально підібрали аналітичний S-блок, який гарантовано має гарні криптографічні властивості. Ось. Ням? Извините, S-блок одинаков для всіх? Так. Тобто, це для довільних і ТЕ. Знов-таки, це зроблено для того, щоб зекономити на реалізацію. Якщо у вас S-блок однаковий для всіх, то вам потрібно зберігати один S-блок, а не 16. Так? Ось. Нам? Добре. Shift-Roll. Ми просто зсуваємо байти всередині кожного рядку в нашій матриці станів. Якщо беремо матрицю станів, от я зафарбую першу колонку, щоб було видно, куди вона переходить. Так от, перший рядочок ми не чіпаємо, другий рядочок зсуваємо на один байт ліворуч, третій рядочок на 2 байти, четвертий рядочок на 3 байти. Відповідно, після Shift-Rows у вас буде ось так, потім ось так, ось так, ось так. Тобто зафіксуйте, будь ласка, що операція Shift-Rows побудована таким чином, щоб байти одного стовпчику після операції потрапляли у різні стовпчики. Формулюйте мені властивість, яку намагаються досягти автори таким чином. Лавинні ефекти. Так, це лавинні ефекти. АЕС має дуже швидкі лавинні ефекти, не найшвидші. СП-мережу можна побудувати так, щоб там вже за один раунд досягався повний лавинний ефект. Ось, у АЕС він досягається за 2 раунди. Тобто зміна одного біту на вході через 2 раунди впливає на всі біти виходу. Як впливає, це вже інше питання. Так. Ну все, власне, тут більш нічого не треба знати. В оригінальному Ріендалі, коли у вас блок має довжину там, 192 біти та 256 бітів, там просто матриця стану має ще додаткові стопчики. Тобто АЕС побудований на стопчиках з 4 байтів. Ось. Ну і відповідно там Shift-Rows має різні значення цих сувів. Тобто якщо у вас не 4 стопчика, а 8, там останній рядок сувається не на 3, а на 5, здається, чи на 4. Тобто, ну, щоб там більше цю матрицю охопити. Ось. Весь і все чітко.
Да? Так, ну тепер. Одна з найцікавіших операцій ОС. Власне, Mix Columns. Йон Демен був, здається, одним з перших, хто наголосив, що для криптографічної стійкості лінійні перетворення важливі так само, як і нелінійні. Ну, от, до початку 90-х років вважали, що ну, щоб шифр був гарний, то треба підігнати дуже гарні S-блоки, ну і їх якось там між собою перемішувати кожного раунду, щоб вони впливали один на одного, і все. Але вважали, що стійкість зосереджена у S-блоках. Ну, це, власне, спричинило бум розвитку теорії булових функцій і все таке. Демен наголосив, і це один з постулатів його дисертації, що лінійні перетворення повинні обиратись не будь-які, а такі, щоб забезпечувати максимальний лавинний ефект, який тільки можливий. Він це сформулював як так звану стратегію широкого шляху. Ну, це не формальний термін, це ідея. Ну, от, тому вона називається саме стратегія. Так, ми обираємо лінійні перетворення таким чином, щоб довільні зміни на вході максимально широко розповсюджувались по стану шифру. Ось. Щоб цього досягти, Демен звернувся до теорії заводостійкого кодування. Ви щось пам'ятаєте про теорію заводостійкого кодування? Трошечки, так? Значить, дивіться, мікс-колум виконується над кожним стовпчиком. Значить, ми беремо один стовпчик і певним чином перемішуємо байти, значення цих байтів між собою. В оригінальній концепції, якщо ну, це обирати саме з теорії заводостійкого кодування, то ми оцей стовпчик, ну скажімо, це буде перший стовпчик, ми його розглядаємо як поліном. З коефіцієнтами байтами. Тобто це буде А00 XOR А10X XOR А20X квадрат XOR А30X в кубі. Тобто це поліном, коефіцієнти якого є елементи поля G2/8. Ми їх називаємо байтами зараз. Так? І для перемішування ми множимо цей поліном на фіксований поліном. І беремо за модулем x4+1, тому що мені потрібно залишити лише 4 коефіцієнти. Так. Поліном G, от я завжди путаю, як там коефіцієнти йдуть. Має таку форму. Ось таку. 0,3, 0,1, 0,1, 0,2. Де 0,3, 0,1 і 0,2 – це не числа, це елементи скінченного поля у 16-ковому зображенні. Виглядає дивно. Особливо це виглядає дивно, якщо ти починаєш це програмувати. Ось. Але ну, насправді, знов таки, на чому базується теорія заводостійкого кодування? Хтось пам'ятає? Хоч щось. Так, ми вносимо у елементи так, надлишкову інформацію, яка дозволяє відновлювати елементи після похибок, які виникають під час передачі. Так?
Зокрема, це один зі штатних методів обчислення такої додаткової інформації. Це фактично обчислення контрольної суми. Дуже специфічне. Ось. І вона дозволяє виправляти певну кількість помилок. Ось. Але, ну, поліноми — це взагалі дуже незручно з точки зору практичної реалізації. І насправді зараз ми покажемо, що жодних поліномів нам не потрібно. Для цього треба просто взяти і обчислити результат такої операції в загальному виді. Ну, давайте. Значить, є в нас два поліноми. Давайте я без ксорів буду писати, щоб простіше було. До речі, тут ксор потрібен. Зберемо два поліноми степеня 3. Так. І зараз знайдемо чому дорівнює їх добуток. І чому дорівнює їх добуток за модулем x4+1. Ну, як рахувати коефіцієнти добутку полінамів? Фішки, я не чую. З горткою, звісно. Значить, тут у нас буде сім коефіцієнтів від 0 до 6. Якщо ми чесно просто візьмемо, перемножимо, розкриємо дужки і зведемо подібні, то одержимо, що це буде А0Б0, це буде А0Б1 плюс А1Б0, це буде А0Б2 плюс А1Б1 плюс А2Б0. Не так швидко? Ну, ще раз. Це множення всіх можливих елементів так, щоб сума індексів дорівнювала індексу С. Зветься згортка. Так. Значить, С3 — це буде А0Б3 плюс А1Б2 плюс А2Б1 плюс А3Б0. Це 4. Ну, перший доданий повинен бути А0Б4, але в нас Б4 нема. Воно дорівнює нулю. Тому доданок зникає, залишається лише А1Б3 плюс А2Б2 плюс А3Б1. Потім йде А4Б0, але в нас нема А4. Відповідно, це 5. Це буде А2Б3 плюс А3Б2. Ось. І це 6. Це буде просто А3Б3. Виписали? Так, і десь тут. Держіть, ну, що це все, ну, просто, щоб не витрачати час на кружечки, так? У нас плюс це ксор наразі. Ось. Так от, коли ми беремо це по модулю x4+1, у нас дуже зручна властивість. О. Тобто, якщо у вас, ну, x0, x1, x2, x3 залишається, x4 за модулем x4+1, x1, це буде просто одиничка. x5 — це буде x. Так, не обманю вас, так? x6 — це буде x квадрат, а x7 — це буде x куб. Відповідно, коли ми будемо обчислювати коефіцієнти поліному D, то це будуть просто суми коефіцієнтів C. Певних. Так? Так, ну я спробую. Треба помістити. Ні, не поміститься.
Значить, D0 – це буде коефіцієнт C0 і коефіцієнт C4. Так? Ну, давайте виписувати, що там виходить. C0 – це A0, B0. А, так, ну ще раз, плюс це XOR. Так? Це не звичайний плюс, бо для звичайних плюсів воно там з мінусами буде. Так, C4 – це буде A1, B3 плюс A2, B2 плюс A3, B1. Згодні? Ня. D1 – це буде C1 плюс C5. Відповідно, C1 – це А0, Б1 плюс А1, Б0, С5, С, А2, Б3, А3, Б2. Ня. Д2 – це С2 плюс С6. Значить, С2 А0, Б2 плюс А1, Б1 плюс А2, В0, плюс С6, А3, В3. Згодні? І нарешті Д3 – це буде просто коефіцієнт С3, бо у нас коефіцієнти вже закінчились, так? Ну і це буде А0, В3, плюс А1, В2, так, плюс А2, В1, плюс А3, В0. Тепер подивіться уважно на цю систему. Тут нема поліноміла. Тут є множення вектору, наприклад, вектору А, на певну матрицю, що складається з елементів Б. Згодні? То фактично у нас є вектор D0, D1, D2, D3. Тут буде матриця A0, A1, A2, A3. Вона хоч трошки рівна. Тепер дивимось, перший рядок. B0, B3, B2, B1. Так. Другий рядок. B1, B0, B3, B2. Третій рядок. B2, B1, B0, B3. І четвертий рядок. B3, B2, B1, B0. Тобто бачите, що ось ця матриця у нас складається з першого стовпчика, це коефіцієнти поліному B, а всі інші стовпчики – це їх циклічні зсуви. Такі матриці називаються циркулянтними. Для них є спеціальне позначення. То в нашому випадку це буде циркулянтна матриця, що складається зі стовпчику B0, B1, B2, B3. І все. Тепер ми можемо формулювати операцію MixColumns без всяких поліномів. Тобто для нас MixColumns – це ми беремо один стовпчик, як вектор байтів, і множимо його на спеціальну матрицю. Кожен стовпчик на матрицю М
Це циркулянтна матриця, що складається з елементів, починаємо з кінця. Тобто тут буде 0,2, 0,1, 0,1, 0,3. І множення відбувається над скінченним полом. Тобто операції додавання і множення в нас беруться з нашого поля. Да. Тепер, чому саме така матриця? І, ну, чому саме такий поліном? І таке, і таке, і таке. Так. Щось з цією кридою дивно відбувається. Зауважте. Той поліном G, ну і відповідно наша матриця M, вони формують так званий код максимальної відстані. Це англійська. Maximum distance separable. Codes или же. Ну, MDS код. Ну і дуже часто в літературі, в описі АЕС, ви будете зустрічати слова MDS-матриця. Так, MDS-матриця — матриця, яка формує MDS-код. Що це таке? Ну, знов таки, як працюють завадостійкі коди? У вас є маленькі вектори, ви їх доповнюєте додаткову інформацію до великих векторів. У вас простір векторів збільшується, але сенс несуть лише окремі елементи, кодові слова. А все, що між ними, це кодові слова із похибками. Так? Відповідно, якщо ваші вектори, ці кодові слова, рознесені якомога далі один від одного, тобто чим далі вони рознесені, тим більше помилок ви можете виправляти. Так ось, це клас кодів, який досягає максимальності в цьому питанні. Тобто там мінімальна відстань між двома кодовими словами є максимальна. Для нас, з точки зору криптографії, це формується отаку просту властивість. Якщо у нас вектор Y — це результат множення вектору А на матрицю M, де А і Y — вектор із байтів, так? І при цьому А — це не нульовий вектор, тобто там є хоча б один ненульовий байт, то загальна кількість ненульових байтів у векторі А і у векторі Y буде щонайменше 5. Тут якщо якесь вставимо. У вас вектори довжини 4, загальна кількість байтів 8. І серед них нульових буде щонайменше 5. Може 6, може 7, може 8. 4 бути не може. Ось. Зокрема, якщо А містить лише один ненульовий байт, то скільки їх буде в Y-ку? Всі 4. І що ми тут маємо знову таки?
лавинні ефекти. Якщо ви розглядаєте різницю між двома входами у Mixcolumns це лінійна операція. Різницю між двома векторами це також вектор. Якщо в ньому буде один на нульовий байт, тобто лише в одному байті ці два вектори будуть відрізнятись, то результати будуть відрізнятись в усіх чотирьох байтах. На наступному раунді ShiftRows цю різницю рознесе по кожній колонці, а Mixcolumns зробить вплив кожного з цих байтів на всі байти стану загалом. Намалюйте вдома цю картинку. Да? Ось. Ну і знов таки, чому в останньому раунді Mixcolumns виключено? Коли ми вводили ShiftRows, коли ми вводили структуру SP-мережі, ми там взагалі казали, що можна лінійне перетворення з останнього раунду викинути, тому що воно нічого не дає. Можна замінити еквівалентним перетворенням над ключами. Ось. Тут розробники з двох лінійних перетворень залишили лише ShiftRows, а Mixcolumns викинули, бо воно складне. Бо це, вибачте, множення матриці надвектору у скінченному полі — це щонайменше 12 множень. Ще декілька. Ні, 16 множень, 12 додавань. Ось. Якщо можна без нього, вони зробили без нього. Ня? Чи є питання щодо схеми шифрування АЕС? Її треба осягнути. Вона красива. Вона алгебрично красива і вичерпно описана аналітично. І багато хто вважав це за недолік. Тобто, якщо шифр має таку красиву алгебраїчну структуру, то, можливо, він також має якісь суто алгебраїчні уразливості, які можна застосувати як атаки. І був скандал на скандал. Є такий французький криптолог Ніколя Куртуа. Він потужний криптолог, він розробив декілька методів криптоаналізу сучасних. Але він ще відомий своїми дуже скандальними заявами. От після конкурсу АЕС він заявив, що шифр АЕС, в принципі, як і будь-який шифр, може бути описаний перевизначеною системою квадратних рівнянь. Там S-блок — це функція сьомого степеня, так? Можна її описати, як вводячи нові змінні, як систему квадратних рівнянь. От. Потім там 10 раундів АЕС, там буде там умовна система 10 тисяч рівнянь на 10 тисяч змінних. Ось, рівняння квадратні. Були б лінійні, ми б їх розв'язали Гауссом. Квадратні не вміємо. А Куртуа заявив, що він розроблює метод, який навчиться розв'язувати довільні системи таких рівнянь. Ось. І коли він це зробить, то все зламає. Взагалі все. Ось. І дуже багато років... лише десь у 2010-му нарешті криптографічна спільнота прийшла до висновку, що ці атаки, так звані XLS-атаки, вони практично, вони гірші за повний перебір. Тобто їх можна не боятись. Ня. Так, добре. Схема розшифрування АЕСу. Всі операції треба виконати в зворотньому порядку. Так? І тут АЕС, власне, як і будь-яка СП-мережа, як майже всі СП-мережі, так скажімо, він втрачає властивість інволютивності. Тобто у вас, так як в схемі Фейстеля, просто замінити порядок раундових ключів і все, не вийде. Але є нюанс. Значить, дивіться, коли ми розшифровуємо, так? На початку у нас буде додавання із останнім ключем, потім буде зув в зворотній бік, так, ShiftRows здвигає ліворуч, інверс ShiftRows суває праворуч, так. Потім буде зворотня підстановка, то потрібно вчислити S-1, так? Зворотня таблиця заміни. От. Потім в нас йде unturned key
з ключем KR-1, а потім вже повні раунди із мікс-колумсами, так? Відповідно, спочатку буде... інверсія мікс-колумса, потім інверсія shift-rows, потім інверсія sub-bytes, ну а потім знову ну і так далі, так? Так от дивіться, що робить sub-bytes? Ну, відповідно, зворотня до неї операція. Вона просто бере один байт стану і замінює його значення. Так? Кожен байт оброблюється незалежно один від одного і однаковим чином. Згодні? Що робить shift-rows? Він бере і переставляє певні байти у матриці. Так яка нам різниця? Що спочатку робити? Переставляти, а потім підставляти? Чи навпаки? Якщо ці операції не впливають один на одного. Відповідно, ці дві операції можна замінити, і від цього схема шифрування залишиться такою самою. Ну, не замінити, порядок змінити, так? Далі. Ось у нас є додавання із ключем, а потім множення кожного стовпчика на певну матрицю, зворотню до матриці M, так? Але ж множення вектора на матрицю — це лінійна операція. І якщо у вас є M в мінус першій, від y плюс k, ну це все одно, що m в мінус першій від y, а тут m в мінус першій від k. Тому ці дві операції можна також поміняти місцями, тільки додавання буде не з ключем kr мінус першим, а і з ключем помноженим на зворотню матрицю. Ну, кожен стовпчик, так? Відповідно, я можу переписати схему шифрування. І тут буде спочатку так, я ту дошку витер, так. Додавання з ключем KR. Потім інверсія з підстановки. Потім інверсія перестановки. Потім інверсія mixColumns, потім додавання із ключем, але тут буде, ну, мабуть, так не можна писати, ну, це інверс mixColumns, так? От, ну, і так далі. І в результаті що ми маємо? Ми можемо переформулювати схему розшифрування AES таким чином, щоб вона виглядала як схема шифрування. Тобто, бачите, це один раунд AES. Додавання з ключем, sub-bytes, shift-rows, mix-columns. Тільки у вас sub-bytes інші, shift-rows інші, mix-columns інші. Так? Тобто, ми можемо описати розшифрування AES як AES-подібний шифр, який буде мати точно таку ж структуру, але з іншою, з іншим наповненням, так? З іншими параметрами, іншими S-блоками, іншою матрицею. Ось. Але це дозволяє трошки зекономити на коді, знов таки. Якщо мати просто набір параметрів для функції шифрування AES і підставляти їх у функцію шифрування, то змінюючи ці параметри, ви перетворюєте на функцію розшифрування. Ось. Ну і ключі, відповідно, перші і останні збережуться, а усі середні повинні додатково проходити через int-mix-columns. Ось. Yeah. Ну, знов-таки, в AES-і багато заточок саме під от такі апаратні реалізації, де треба економити на усьому. Ось. Скажімо, матриця F-1, ну, давайте я тут допишу. Ви можете там дописувати. Це також циркулянтна матриця. Коефіцієнти я, звісно, не пам'ятаю.
Ну, щось з такими коефіцієнтами. І бачите, що ці коефіцієнти, вони невеликі. Тобто в прямій матриці вони взагалі дуже маленькі, тут все множення, в двох випадках це взагалі не множення. Ви множите чи, ну, елемент поля на одиничку, ви держите елемент поля, так? Це ви просто подвоїте елемент поля, це подвоїте і додаєте його само. Так? Тобто всі, ці операції дуже швидкі. Тут вони не такі швидкі, але вони все одно невеликі за розміром. Тобто можна було підібрати там більш зручну пряму матрицю, але в зворотній в неї будуть великі коефіцієнти, відповідно, розшифрування буде повільнішим за те, що вони підібрали. Ось. Тобто тут зроблено із любов'ю до програмістів. Взагалі кажу, якщо ви будете читати Ністовський стандарт, в стандарті математики немає взагалі. Там всі необхідні операції, ось там, ну скажімо, множення елементів поля, так? Вони задані просто псевдокодом, написано ось цю функцію робіть ось так. О, і все. І дано. І дуже зрозумілою мовою, дуже понятно, ну, треба було для кандидатського іспиту англійську мову здавати, так я дуже полюбляв якості цих текстів для перекладу брати саме Ністовські стандарти, бо вони прості і зрозумілі. Ось. А статті від китайців англійською мовою, то жах був. Так, щодо схеми розшифрування, чи є питання? Так, ну тоді останнє, що нам залишилось. Значить, схема вироблення раундових ключів. Ну, знов таки, дивлячись на структуру MixColumns, ви повинні розуміти, що стовпчик для нас є головним наразі. Ось, спочатку байт, потім стовпчик з 4 байтів. Раундові ключі генеруються по стовпчиках. Знов таки, ключі в нас мають 3 різні довжини. Ну і нехай n з індексом k – це кількість стовпчиків у ключі шифрування. І це наше nk може дорівнювати 4, 6 або 8. В залежності від того, скільки бітів у ключі. Так? Якщо ключ 128 бітів, то це 16 байтів, це 4 стовпчики. Так? А 256 – це 32 байти, і це 8 стовпчиків. Ось. Ну і тоді ми вважаємо, що ключ K... Не. Складається з певної кількості стовпчиків, які ми означаємо як W. Далі ми генеруємо наступну серію стовпчиків. Фактично воно працює як певний лінійний регістр. О. Значить, що ми робимо? Ми беремо останній стовпчик. Він буде мати номер і мінус 1. Далі перевіряємо. Рейду. Тобто, якщо в нас номер, що поділяється на кількість стовпчиків, так, то ми виконуємо над оцим стовпчиком темп такі операції. Word.
Ми просто циклічно зсуваємо байти цього стовпчику на одиничку. Це subword. Кожен байт ми за допомогою операції subbytes міняємо. Так? Rcon — це просто масив констант. Вони там дуже просту форму мають, це щось 2 в степені оце значення. Тобто це там одиничний біт стоїть. В загальному випадку можуть бути довільні константи. Ось. Тобто, що це фактично значить? Так, давайте я тут буду малювати. Ось у вас початковий ключ шифрування. Ну, скажімо, ключ 128 бітів, він має 4 стовпчики, так? Нульовий, перший, другий, третій. Коли ви генеруєте четвертий стовпчик, ви берете попередній, суваєте, замінюєте, так? Тобто виконуєте певну нелінійну заміну цих значень. Ось. А потім, ну, зараз напишу, додаєте до нього перший стовпчик. Тобто стовпчик, який знаходиться на тій же позиції, але в попередньому фрагменті. Зараз напишу. Бо є ще один нюанс. Якщо у вас ключ 256 бітів, тобто він має 8 стовпчиків спочатку, і це 4 за модулем МК, так? Тобто це стовпчик рівно посередині цієї матриці. Ось. Давайте виконуємо окрему заміну байтів в цьому стовпчику. Ось. І нарешті кінці стовпчик. Це буде оцей оброблений вектор T плюс стовпчик з номером I мінус NK. Зараз поясню чому так. Оце схема, яка генерує послідовність стовпчиків, яку нам потрібно. Раундові ключі — це ви берете цю послідовність стовпчиків, ви розбиваєте на по 4 стовпчики, і оце будуть раундові ключі. Тобто оце буде ключ К0, оце буде ключ К1, ну і так далі. Да. Відповідно, навіщо ось це перетворення? Якщо ми, скажімо, хочемо сформувати ось цей стовпчик, так він не перший, то цей стовпчик — це буде просто XOR оцього стовпця і оцього стовпця. Так? Тобто поки ми оброблюємо стовпчики нашого ключа, то вони просто XOR'яться, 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 XOR'яться. Коли ми починаємо новий фрагмент, от, скажімо, це буде перший стовпчик, там у цьому блоці, якщо ключ 128 бітів, чи це буде третій стовпчик, якщо в ключі 192 біта, так? Тобто ти робиш 6 стовпчиків в ключі шифрування, і ми починаємо з цього. Ось. То ми ось цей стовпчик, останній, який ми зробили, змінюємо на лінію, щоб перемішати значення бітів ключа між собою. Так? А потім знову оброблюємо всю матрицю ключа, поки є. Так? Коли у вас ключ 256 бітів, тобто він буде займати одразу ось це. І там буде виявлятись, будуть формуватись раундові ключі, якщо хтось лише це залишить. Скажімо, ми. Тобто цей стовпчик, перший в четвертому раундовому ключі, він буде одержуватись просто як XOR двох попередніх стовпчиків. Тому ввели ще одну окрему нелінійну заміну. Тобто спеціально для того випадку, коли у вас 8 початкових стовпчиків, ось цей стовпчик буде перероблюватись з цією нелінійною заміною, із сумом, із константою, а ось цей стовпчик буде перероблюватись з простою нелінійною заміною. Ось. Ну тут треба трошки вникнути. Я розумію, трошки вникнути. Прошу прощения, функція subword, що вона делает? Бере кожен байт і замінює по табличці S.
це як саббайц, але саббайц воно формально застосовується до матриці, а сабворд до вектору. Так? Ротворд так само це як шифтроус, але лише на векторі одному. Ням? Але знову, ну, значить, ще раз, дивіться, схема розгортання ключів АЕС, вона дуже проста. Повірте мені, вона дуже проста. Тому що фактично більшу частину цих колонок ми одержимо простим сортом. Лінійна рекурсивна послідовність, так? В яку іноді вклинюються нелінійні заміни. До чого це приводить? Якщо у вас ключ 128 бітів, і ви знаходите один раундовий ключ, тобто 4 послідовних стовпчика, ці послідовності, то ви можете лінійно відкатити це все назад і одержати сам ключ шифрування. Якщо у вас ключ 192 біта або 256 бітів, то вам потрібно 2 послідовних раундових ключа. І ви з цієї інформації знову відкочуєте і знаходите ключ шифрування цілком. Ось. Окрім того, лавинні ефекти такої схеми, вони не дуже гарні. Тобто, якщо навчитись вклинювати в біти ключа певні зміни, то вони там, ну, може, в 10-му раунду дійсно заметуть увесь стан. А от там перші раунди, вони будуть дуже незначним чином впливати на хід шифрування. Ось. І наразі, ну, більш ніж половина існуючих атак на АЕС, теоретичних атак, вона відштовхується саме від особливостей схеми розгортання раундових ключів. З її простоти та поганих лавинних ефектів. Але знов-таки реалізація дуже гарна, дуже швидка, дуже ефективна. Ось. Ням?